Всіх вітаю, всім привіт. Ви в мене на каналі. Мене звуть Наталя. В першу чергу вже вітаю вас з усіма святами, які відбулися з новорічними, і з Різдвом, і з Новим роком, бо я цього раніше не робила. В сьогоднішньому відео вам буду розповідати про роботи, якими я намагалась робити. Щось в мене там не виходило, і в тому числі буду показувати роботи, які готові. Чому не виходило? В першу чергу скажу, що настрій, качелі, це невизначення, воно якось мені дає про себе знати. І я ще перші дзвіночки відчула весною. Знаєте, це як початок війни, коли, ну, на війни повномасштабної цієї 22-го року, ми тоді, ті, хто в'яже чи чимось іншим займається, да, були в такому шоці, поки це сприймали. Комусь потрібно було місяць, комусь два, півроку, рік, усіх по-різному. Потім почався якийсь рух. В моєму випадку я почала в'язати. Мене дуже виручив джемпер, який я на той момент в'язала, тому що до 24 лютого я зв'язала більшу частину і вже поступово себе заставляла. Там потрібно було, тобто я його в'язала зверху вниз, і там потрібно було просто дов'язати низ, нічого вже не вираховувати. І таким чином я потроху-потроху себе якось ввела в це в'язання. Дуже довго, але все ж таки я почала в'язати. І оце весною, вже 23-го року, я відчула, що в мене пішов якийсь відкат. Вже літом в мене вже були такі періоди, коли я просто не могла в'язати. І оце зараз в мене ще більше накриває. Тобто якийсь процес назад пішов. На чому це відображається? На тому, що в мене є натхнення, в мене є якісь плани, я підбираю пряжу, я роблю, а в ітозі виходить ось так, наприклад. Я підібрала пряжу, значить, я коли в'язала оцей джемпер, в тому числі підбирала декілька варіантів. Тобто один з варіантів в мене пішов сюди, а інший варіант я відклала. І я його використаю потім. І от настав час, мені дуже сподобалось оце поєднання кольорів і пряж. Тут була легенька інтарсія, я вирішила, що я можу зробити, ну, не обов'язково інтарсія, може це колорблоки, коли навіть не тільки кольори змінюються, а кожний колір – це якийсь інший візерунок. Я, коротше, щось підбирала, довго-довго малювала собі, як я це все зроблю, і декілька разів починала. Причому починала я по-різному, то в мене спинка там одна була, полочки, одна полочка, друга там. Ну, коротше, я весь час все змінювала. Трохи я буду тут вставляти для того, щоб ви розуміли, що процес в мене йшов. Я була так на підйомі, сама себе підштовхувала, підбодрювала. Але в ітозі на сьогоднішній день, тобто в мене просто реглан почати і теж відкладений. Тобто, знов-таки, я застопорилась. Дуже добре, що в мене тут трапилось таке натхнення в плані шарфу. До речі, я помітила, що якщо мені щось дуже потрібно, от просто я не хочу, от, наприклад, я в минулі роки дуже якось переходила на маніжки і снуди. Так? От вони в мене були, а тепер мені захотілося чогось іншого. Я хотіла змінити щось. І от я яким чином хотіла змінити? Я зв'язала собі спочатку бактус, і я його зараз ношу. І я зв'язала ще потім собі шарф. Вже відео є, я дам посилання на шарф. Я попетельно показую, тому що мене просили в інстаграм, як я обробляла. Я спочатку думала маленьке якесь відео випустити, але я випустила таке велике відео з попетельно, як набір робила, як айкорд і як хвостики ховала. Так що, якщо вам потрібно, будь ласка, і технічні характеристики, в тому числі, все там.
І я дуже рада, що в мене це якось вийшло, тобто був конкретний вже виріб. Мене це трохи підбадьорило, і я почала вже інше в'язати. Знаєте, коли я забагато вже так на себе часу відвела, і тут почались постійні запити саме для ЗСУ в'язати, то я вже, значить, щось я така, треба в'язати. І я знову відволіклась, значить, я в'яжу шкарпетки. Я одну партію зв'язала, там іншу партію. Ну, що значить партія? Я підібрала пряжу, докупила там підмоти, не підмоти, там все склала і зв'язала там. Скільки вийшло, стільки вийшло. Потім знову підбираю пряжу, там, щоб вона по кольорах і все, і там зв'язала і вийшло. Шкарпетки завжди виходять. Тим більше для ЗСУ, це ж я на продаж в'яжу, щоб там дизайн якийсь придумувати, щось несусвітнє. Це таке, що мені треба швидко зв'язати, якомога більше зв'язати, різний розмір. Я його попрала, подивилася, все добре і відправила. Приліпила ці бірочки, щоб розмір був, щоб зручно було вибирати, ну і все. Хочу показати, що, ну, як завжди, в'яжемо ЗСУшні шкарпетки, але одна з цих пар, це для свого захисника, для рідного. Я її в'язала з такої пряжі. Це подарункова пряжа. Мені зробили великий подарунок, ціла коробка пряжі, спиць і різні ще подаруночки були. І була ця пряжа. Фестиваль Колор від Регія. Колір 02883. Ще часто запитують про підмоти. Я вже розказувала там мохер і півовну, ну, різну пряжу тоненьку використовую. І тут теж я в магазині Анжи от таку пряжу купила. Тут є бебі альпака, вовна мариноса, тобто бебі альпака 10%, вовни 30%, далі пішов такий склад, там щось модал, щось нейлон, тут просто не вистачило місця. Дуже приємна пряжа після прання, тобто на дотик відчувається оця альпака маслянистість її. Альпака з вовною дає теплість, синтетика дає міцність, особливо нейлон. Так, це номер 240, він такий меланжевий, коричневий, не темний, не світлий. І сюди він якраз гарно підійшов, хоча тут такого кольору наче й немає. Тут сірий, синій, зелений, в мене ці кольори якраз були, але я пробувала з ними, мені не сподобалось. Я спочатку починала саме з цієї пряжі, зразу набор. Мені теж не сподобалось, тому що тут йде меланж, тобто немає такого, щоб повністю один колір був. І тому, власне, я шукала, з чим зробити цю резинку, чи манжету, чи хоча б набірний край. І з усього мені сподобалась саме ця пряжа. Мені пряжа дуже сподобалась. Вона так не відчувається, але при в'язанні вона трішки об'ємніша, ніж Ализе. Мені це теж сподобалось. Я резинку набирала спицями номер 2. Далі я перейшла на 2,25 і в'язала. Тобто, в принципі, воно дуже щільне в мене, ну, як для такої пряжі. І набирала я 66 петель, тому що тут невеликий розмір, але на широку ногу саме. Так, ще я що хочу сказати за цю пряжу. Це в мене перший раз, коли ось така секційна пряжа, в мене прям один в один, від початку до кінця, всі смужки співпали просто на 100%. Не щось там співпало, а просто все співпало. Це був такий перший раз. Тому з турецькою пряжею в мене ніколи так не було. От весь час, хоч на рядочок, а ще й буває і на три рядочки, щось десь зміщається. От такої ідентичності в мене ще ніколи не було. І тому, так, я трошки відмотувала, але все ж таки от, тут все чудово.
Так, ще я тут накрутила ось такі моточки. Я їх поділила зразу на дві частини, щоб були однакові. Можна цього не робити. Я бачу, дівчата в'яжуть взагалі з мушками різнокольоровими. Є якийсь один базовий колір, от, наприклад, чи коричневий такий взяти, чи сірий. І поєднувати вже оці всі моточки. В мене є тут не оця не шкарпеткова пряжа, але вона підходить, то я її можу пустити на халявку, а там вже буде де стопа, п'ята, то звичайно я буду шкарпетковою пряжею займатися, так? І так, як до відправки цієї партії, в мене є трохи часу, поки її там будуть відправляти, то я вирішила ще одну пару зв'язати. І це пряжа на кобоху, вона ось така скручена з двох ниток. Тут багато кольорів, її дуже легко поєднувати з будь-якою пряжею. Вона яскрава, вона гарна, вона мені дуже сподобається. Єдиний такий нюанс, я вже розповідала про це, коли показувала гольфи, які я в'язала. І який це нюанс, що в'язання по колу вона дуже косить. Вона косить, я в'язала лицьовою гладдю. Коли я вирішила в'язати, я, по-перше, тут вирішила якісь кольорові акценти додавати. І саме цією пряжею я п'яту вив'язувала поворотними рядами для того, щоб вона не косила. І тут я методом Helix теж в'язала, знов-таки для того, щоб не косила. Тобто я вважаю, що в таких деталях вона якраз те, що треба. Хочу показати, що наче гарно підібрані кольори, так? І я хотіла зробити невеликий жакард зверху саме оціми двома кольорами. В цьому моточку немає такого кольору коричневого. Іначе вони, ну, цей моток дуже такий яскравий, всі кольори яскраві, немає нічого тьмяного, нічого. Цей все ж таки більш до темного. Так. І я їх поєднала, думала зробити невеликий жаккард. Дивіться, малюнок майже не читається. Бачите? Хоча завжди такого, знаєте, секційного меланжу там чи що, дуже гарно завжди виходить жаккард, але от ні в цьому, не в цей раз. Майже не читається. Це теж, як ви бачите, я вже зняла спиці. Це теж те, що в мене не вийшло. Причому це шкарпетки. Це дивно, тому що шкарпетками в мене все ж більш-менш краще, ніж з усім іншим. Значить, вибрала візерунок. Він якби на основі якраз хелікса, тобто йде один ряд одним кольором, інший ряд іншим. І я вже знаю, що гарно поєднуються ці кольори. І от я вибрала такий візерунок. Я думаю, що багато його хто знає. Так. Я в'яжу ним перший раз, чесно скажу. Не знаю, чому я це вирішила саме його сюди. Тобто я на початку думала хеліксом і думала тут резиночку пустити, чи ну, думала, резиночку буде тут така широка, нерегулярна, наприклад, 6 на 1. Отак от. Чогось в останній момент я, значить, цим візерунком. Що це за візерунок? Перший ряд цією пряжею, всі петлі лицьові, другий ряд цією пряжею, лицьова виворіть. Третій ряд знову цією пряжею всі петлі лицьові. Четвертий ряд виворітня лицьова, тобто в шаховому порядку. В принципі, я ж кажу, воно дуже цікаво виглядає. Тим більше в такому з пряжею, яка меланжева, чи, наприклад, з градієнтом якийсь, чи секційна. Але я в'яжу. І мені чомусь воно таке якесь, ну, якесь сумне воно чи що. Якось воно
Воно мене пригнічує, коротше кажучи, я не знаю чому. Я думала, воно буде якраз яскраво. Але коли я перейшла на п'ятку, я зрозуміла, що оце яскраво, а оце якесь сумне. І я його в'язати далі не хочу. Я хочу, можливо, просто хелікс, можливо, ще щось, але от такий я не хочу. І я його відкладаю. І чому я, власне, в цьому джемпері? Тому що хочу дещо розказати. Значить, він дуже теплий. І в мене є там осіння одежа верхня, вона без коміра, і мені одначе хочеться сюди щось додати, саме до джемпера. Так, зверху буде шарф той, який я зв'язала, а от саме якийсь, наче декоративний снудик. От саме не те, що він дуже теплий повинен бути, а якийсь декор. Тобто, в чому питання, це саме оце місце мені наче хотілося якось трохи прикрити. Навіть не тут, а от ззаду. Через те, що верхній одяг у мене без коміру, іначе мені там прохолодно. І я почала шукати саме якісь декоративні речі. Я вам зараз тут поставляю і покажу, що в мене знов, значить, що я в'язала і не вийшло. Дуже цікавий оцей снуд так виглядає, але коли я на нього є опис, я теж залишу його під відео, можливо, хтось захоче. У мене ще й колір пряжі так дуже підходящий. Але найбільше мене зачепили роботи саме з гудзиками. Є снуд з гудзиками від початку до кінця, а є такі, що тільки от яка частина під горлом розтібається, далі ні. І це здалося мені якраз те, що мені потрібно. Так, хочу показати, що процес в мене пішов. Я декілька разів переробляла. Значить, це такий снуд. Я вже його почала моделювати, як я хочу, щоб він сидів і все. І коли я зупинилася саме на те, що він в мене буде з гудзиками, тобто застібка буде, і то я його розрахувала, що якомога ближче до горла, щоб він в мене був. Так? І тому от я розрахувала, тут він ближче до горла, далі він в мене розширюється. Далі, бачите? Далі він в мене отак розширюється. Зараз хвилинку, щось в мене тут. Так, йде розширення. Ну, не знаю, не дуже мені, знаєте, для цього варіанту, коли є мохір, дуже велика щільність, вона не дуже взагалі підходить, тому що мохеру потрібно розкриватися. Тут я йому цього не даю, тобто я в'яжу достатньо щільно, в мене тут спиці номер 3, це при тому, що тут в мене в 4 складення вовна, яка 1400 чи 1500 метрів, здається, 1400 метрів. Тобто це десь 350 метрів на 100 грам. І плюс тоненька ниточка мохеру, то це буде десь дорівнювати, десь коли 260 метрів, там, наприклад, на 100 грам. Тим більше, що нитка пухкенька, тобто є цей пушок, йому потрібно десь виходити. А я йому цього не даю, тому що я зробила... Беру тоненькі спиці для цього, плюс я роблю щільний візерунок. Тобто в мене тут хустковий, де відділ хусткового візерунку, далі йде резинка один на один, і вона також щільна. Так, і от я покажу, я дійшла до цього моменту, бачите? Тобто ось в мене отвір, ну його можна повертати, наприклад, збоку. Він, ну я якраз хотіла, щоб він був десь збоку, так? Збоку. Гудзики, я знайшла гудзики, синенькі такі, дуже підходящі, маленькі, дуже маленькі, для того, щоб вони були легенькі, щоб вони не важкі були. Я зробила вже тут 3 отвори, поєднала і в'яжу по колу. Значить, час від часу я тут, по-перше, я змінювала номер спиць, а по-друге, я збільшувала кількість петель. І він в мене якби отак розходиться. Але коли я вже його так почала міряти, да, вже, по-перше, саме от
я відчуваю, що, по-перше, мені не дуже приємно, воно мене поколює. Тобто, коли це ось тут, я такого, ну і на руках мене, да, я такого не відчуваю. Ну, добре, на руках це таке, а от саме тут, де горловина, в мене якось немає такого дискомфорту. А саме отут, де вже обличчя, там, от, десь отут, от я відчуваю, що воно мене коле. Ну, поколює, не коле, а поколює. І мені прям неприємно так поколює. Я не хочу вже це. Перше, по-друге, я, знаєте, я міряла по горлу, щоб воно в мене було щільно отут. Ну, і застібалось там все, да? Але треба було міряти отак. Тобто, якщо отак з бородою, з підборіддям потрібно було заміряти, щоб отак воно було. І вже тут гудзики, тобто мені ще щось, ну, якась кількість петель тут потрібно, 10 чи навіть 12 отак от. Для того, щоб воно, можливо, воно мене тоді не так сильно і дратувало, бо воно вже якось дуже в мене щільно, може навіть 20 петель потрібно було. Ця пряжа не тримає резинки, вона така умовна, але мені це і не потрібно, так як я збиралася, що це буде більш декоративна така річ, тобто зверху буде ще куртка і зверху буде замотуватися шарф. Мені основне завдання було закривати мені оцю задню частину шиї, затилок, там, не тільки шиї, а й спини, оцей отвір, так, щоб туди нічого не задувало. В принципі, тут все добре, але я от тут не розрахувала, і плюс оця неприємність, неприємно таке тактильне, мене наче дратує. І я теж це відклала, хоча, в принципі, форм, мені подобається задумка. Можливо, треба підібрати іншу пряжу, яка не буде дратувати, і просто, бо тут не обов'язково навіть робити це з такої самої пряжі. Можна з будь-якої пряжі зробити. Ну, просто вона в мене була в наявності, і причому її стільки, скільки потрібно мені. От якраз там, наприклад, на щось таке, як шапка. І я вирішила, що це буде гарне застосування цієї пряжі, але ось так. В принципі, виглядає як комір, так? От в розтібному тому вигляді. Можна і повернути сюди, хай собі буде розтібнути, да? Теж непогано. Можна, в принципі, зробити повністю розтібаючимся. І можна тут з цієї сторони розтібнутим робити, і з цієї воно собі кутиком там десь буде розходитись. І взагалі його розширювати. І таким чином воно може і плечі закривати, бути таким, ну, як маніжка. Не снута, більше навіть маніжка. Ну, коротше, ідея мені дуже сподобалась. Друга річ, я не змогла її якось довести до кінця. Ну, не з цією пряжею, це точно. Щось тут треба міняти. Мені трохи шкода, що такий мій стан співпав саме з зимою. Осінь, зима, весна, тобто холодний час, коли якраз, ну, взагалі-то якраз в'яжеться. Ти в'яжеш. Весна, хочеться, вже скоро весна, хочеться якийсь обновок, а в мене оцей період такий. А вам я бажаю гарного творчого настрою, натхнення, щоб у вас все виходило з першого разу якнайкраще. Будемо зустрічатися у нових відео. Всього вам найкращого!